Мої вітання всім, хто зараз знаходиться на хвилі телеканалу НТК. Отож, ми продовжуємо вечір, зустрічемо в прямому ефірі. І сьогодні поговоримо про медицину. Програмою економічних реформ на 2010-2014 роки передбачено, що для підвищення доступності надання медичної допомоги населенню необхідно провести реформування галузі шляхом чіткого, сконструйованого розмежування первинної, вторинної і третинного рівня медичної допомоги шляхом, що передбачає створення центрів первинної медичної, медико-санітарної допомоги, госпітальних округів, високопрофесіоналізованих центрів, університетських клінік та їх ресурсів забезпечення, подальшого розвитку Інституту сімейного лікаря на основі зміцнення ролі первинної медичної допомоги. Отож, я з радістю представляю гостей нашої студії. Це головний лікар комунального закладу Коломийської районної ради, Коломийський районний центр медико-первинної допомоги Богдан Джалапин. Доброго вечора, пане Богдане. Доброго вечора. Важко навіть вимовити назву. Ну і голова постійної комісії Коломийської районної ради з питань охорони здоров'я, праці та соціального захисту населення Михайло Паскар. Доброго вечора. Доброго вечора. Тож, ви почули те, що я сказав. Скажіть, будь ласка, які все ж таки є нормативні акти і документи, що підтверджують створення ось таких центрів? На шляху створення центру первинної медико-санітарної допомоги є ряд документів, які фактично мали би реалізувати відкриття тих центрів первинної медико-санітарної допомоги на теренах України, в тому числі в області в нас, в тому числі в Коломийському районі. Перше, це є розпорядження облдержадміністрації, яке було датоване 10 місяцем 2012 року про реалізацію області соціальних ініціатив президента України, значить, який зобов'язував фактично пунктом таким-то 13-м головам адміністрації, міським головам департаменту охорони здоров'я до 1.01.13 року утворити центр первинної медико-санітарної допомоги. Відповідь на це розпорядження були розпорядження РДА, значить, зокрема, було два розпорядження РДА, значить, які фактично зобов'язували створити в Коломийському районі, значить, в співучасті з органами місцевого самоврядування центр первинної медико-санітарної допомоги. Значить, окремим пунктом фактично розпорядженням ОДА спрямовувалася думка і фактично зобов'язання створити центри як фактично відокремлені юридичні особи з окремим фінансуванням. Так воно фактично і сталося в Коломийському районі. Щиро дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон для запитань 38 00. Отож, ви обидва депутати. Депутати Коломийської районної ради. Знаємо вас як професійного лікаря, знаємо вас як теоретика дуже великого. Мені от сьогодні казали, що Михайло Григорович – це великий теоретик. Як ваші колеги віднеслися до створення ось таких медико-територіальних центрів первинної допомоги? Ну, якщо сьогодні сказати, як віднеслися колеги, безперечно, що колеги-медики віднеслися трошки з пересторогою, тому що, якщо сьогодні говорити, що до кінця відпрацьовані всі нормативні документи Міністерством охорони здоров'я, то це говорити трудно, і я би сказав, ну, і ми не маємо права навіть такого сказати. Це щось нове є в медицині. Сьогодні є пілотні області, це є Вінницька, Донецька область. Значить, з минулого року почала працювати Івано-Франківська область, працює Тернопільська область. Фактично, завжди всі люди з пересторогою відносяться до того, якщо воно щось є нове. Хоча я скажу з власного досвіду роботи, нічого в цьому страшного нема. Якщо сьогодні нормально відпрацювати схеми і потоки хворих, значить, укласти всі договірні зобов'язання з адміністрацією центральної районної лікарні і залишити на рівні вузькопрофільних спеціалістів ті всі прийоми, які були. Безперечно, що в перехідний період будуть певні труднощі, тому що, ну, згідно існуючого законодавства, на сьогоднішній день від сімейного лікаря до вузького спеціаліста необхідно, значить, приходити на прийом з направлення. Однак я сьогодні повинен сказати нашим телеглядачам, що на перехідний період, я думаю, що всі вузькопрофільні спеціалісти наші будуть приймати і дітей, і підлітків, і дорослих, якщо і не буде направлення. Ну, але людям треба старатися привикати до цього, бо, як я вже казав, все нове, воно завжди дається з трудом. Не торкається це людей. Вибачте, будь ласка.
Ну, ми зрозуміли сторону колег-медиків, так? Так. А сторону колег-депутатів, ще й такий, таку піднавісу підніміть, будь ласка, як депутати до цього віднесли це питання? Ну, депутати теж з пересторогою. Якщо взяти, то з першого разу, з першого подання депутатський корпус дуже насторожно дивився, і сесія готувалася трудно, ми відкладали це питання. І я скажу, що ті сумніви, які були у депутатів колег, прийшлося нам працювати для того, щоб переконати і в того, що це крайні необхідно. І я переконую в тому, що чим швидше це зробиться, значить, тим швидше буде лад. Тому що, якщо навіть взяти такі проблеми, як фінансування, коли фінансування на цього року прийшло гамузом, його прийшлося ділити, то вже на слідуючий рік, після процесу реєстрації у цьому році, я переконаний в тому, що первинний центр медико-санітарної допомоги, бюджет свій буде мати вже з Києва контрольні цифри, і не треба буде ніяких їх ділити, тільки треба буде адміністрації центру правильно їх перерозподілити для того, щоб в повній мірі забезпечити надання медичної допомоги на первинному рівні, тобто у ФАПах, амбулаторіях всіх селах району. Дякую. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, чи створення центрів принесе користь місцевій медицині? Наскільки велика користь цього створення таких центрів? Ну, ми все говоримо фактично, що медицині потрібна доступність, наближеність до сільського населення, зокрема, так як це є районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Зокрема, у нас до 2013 року було відкрито і функціонувало 18 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Значить, у більшості фактично населених пунктів, де є більше населення 1500, постановами різними і різного рівня, фактично передбачається відкрити додатково амбулаторії, фактично, щоб на тих, в тих закладах працювали лікарі, а не тільки, зокрема, середній медперсонал. Значить, щоб була наближена та допомога. Значить, в даний час, фактично, з реформуванням як такої медицини в Коломийському районі в цілому, відкривається ще додатково 4 амбулаторії. Це в Отинійському кущі 2 амбулаторії, які будуть іменуватися як Отинійська сільська, Отинійська міська амбулаторія. Зокрема, слідуюча 3 амбулаторія – це у Вісці. І 4 амбулаторія – це на Печеніжинському кущі. І фактично наближність та буде цілковита і доступність ближче, я би сказав, як така. Чисто людське запитання до вас, як до головного лікаря. Ви очолювали довший час невеличкий, скажімо, підрозділ медицини. Чи не страшно, я розумію, що доросла людина, досвідчена, взяти на себе і очолити от такий великий колектив, зовсім нове для вас? Питання не нове і робота не нова. Фактично 28 років я відпрацював по направленню колишнього управління охорони здоров'я у П'ядицькій лікарській амбулаторії. Значить, населення не маленьке, це, зокрема, 5-тисячних населення, і питання не нове, бо практично те все, що стосується роботи в амбулаторії, зокрема, на рівні попередньої роботи, значить, то те все ж саме фактично тільки в збільшеному плані, стосується роботи в центру. Зокрема, це є фінансування, хоча б додається окремим питанням, як центру, значить, в більшому і в якомусь фактичному мірі. А робота та ж сама фактично залишилася і залишається. Тільки більше організаційних питань. Зрозуміло. Тобто роботи все-таки додається. Так. Якщо можна, я б додав цього питання. Значить, я, шановні телеглядачі, хотів би додати по цьому питанню, що Богдан Михайлович сказав. Він, безперечно, скромна людина. Бо я скажу, що стільки років, як працювати в селі, бути головним лікарем, користуватися повагою, то це також якийсь прояв скромності навіть в тому, що все-таки депутати йому довіряють більше, ніж він сьогодні сказав. Богдан Михайлович на протязі останніх 10 років був позаштатним спеціалістом з сімейної медицини і загальної практики. Про те, що ми сьогодні маємо, фактично він вступив просто на посаду головного лікаря вже готовим спеціалістом. Він лікар, організатор охорони здоров'я вищої кваліфікаційної категорії. Якщо сьогодні говорити про центри, то я з всією відповідальністю можу сказати, що він вже давно займається лікарськими амбулаторами як позаштатний спеціаліст сімейної медицини.
Що ж, я дякую за гарні вичерпні відповіді. І у мене запитання для обидвох гостей студії. Перед тим хочу нагадати нашим телеглядачам 38 000. Це телефон, за яким ви можете ставити свої запитання до наших гостей. Нагадаю, що у нас сьогодні головний лікар комунального закладу Коломийської районної ради, Коломийський районний центр медико-первинної допомоги Богдан Джалапин. Вибачте, Богдан, хай буду дуже довго завжди читати таку назву. Ну і голова постійної комісії Коломийської районної ради з питань охорони здоров'я, праці та соціального захисту населення Михайло Паскар. Питання до обидвох. Який кількісний та якісний склад працівників нової комунальної установи? Значить, на останній сесії, яка фактично відбулася буквально на днях, затверджений кількісний склад, чисельний штатний розпис Центру первинної медико-санітарної допомоги, значить, який включає в себе 490 штатних посад. Значить, за фактично за чисельністю 30,5 посад, це є штатні працівники амбулаторії фельдшерсько-акушерських пунктів. Значить, в зв'язку із чинним наказом, який регламентує формування штатного розпису, це є наказ Міністерства охорони здоров'я за номером 129, значить, відповідність до нього формувалися і штати. Значить, що передбачало практично підпорядкування одному лікарі двох посад штатних медсестер. У зв'язку із цим, значить, в центрі зареєстровано додатково 50,5 штатних посад, яких не було в штатному розписі 2013 року. Але, зважаючи на те, що чисельна штатність перевищила фактично фінансування охорони здоров'я в цілому у Коломийському районі, значить, до фінансування взято тільки 439 штатних посад. Тобто на даний час ми відказалися від заробітної плати і прийому, прийняли моніторинг, мораторій на останній сесії, не приймати в 2013 році 50,5 штатних посад Центру первинної медико-санітарної допомоги. В зв'язку із цим передати ці кошти розпоряднику, головному розпоряднику кредитів Центральної районної лікарні, особі Ірини Дмитрівни Садов'як. До самого центру, як такого, значить, перейшли фактично медпрацівники, які працювали на даний час у закладах тих чи інших охорони здоров'я в цілому Коломийській ЦРЛ, за винятком 4 осіб, які прийняті новими на роботу в центр. Ну, до мене тоді таке буде питання. Ви доповідали, до речі, про якраз про інтернів, яка буде робота з інтерном проводитися, і зачіпали питання також і акушерів, акушерок на таких об'єктах. Чи залишиться? Як це все буде? Як це все буде? Значить, безперечно, що, як я вже казав, що документ на рівні міністерства до кінця не відпрацьований, тому що є такі питання, ну, які не відпрацьовані до кінця. От акушерки повинні бути були ліквідовані у лікарських амбулаторіях, але депутати районної ради пішли нам на зустріч, зважаючи на те, що ну, без акушерки не може. Є вагітні жінки, є жінки хворі, значить, гінекологічні. Безперечно, що вони потребують і різних маніпуляцій, лікування і так далі. Тому ми попросили на цей перехідний період сесії районної ради дозволено нам залишити значить, акушерок у складі лікарських амбулаторій. Значить, щодо прийому лікарів, як ми вже говорили, значить, є лікарі-інтерни, 8 лікарів-інтернів, які навчаються на сьогоднішній день інтернатури. Безперечно, вони перейшли в штати лікарських амбулаторій. І після закінчення інтернатури ті всі лікарі, які згідно державного направлення навчаються, будуть прийняті. І, значить, ну, так званого мораторії на їх прийом нема. Це саме торкається і медичних сестер, які закінчують Коломийське медичне училище і будуть мати направлення як державники департаменту, державники, а не контрактники, я ще раз наголошую, і будуть мати направлення департаменту охорони здоров'я, безперечно, що вони будуть працевлаштовані. Значить, в послідуючому стані, значить, на сьогоднішній день збільшені стати на 9 лікарів. Безперечно, що вони будуть далі готуватися, лікарі, розукрупнення буде йти. Все діло в тому, що на сьогоднішній день в Отинії, Печеніжині і Гвізці такі лікарі, як сімейні, поки що не працюють. Там працюють дільничні терапевти і педіатри, які будуть виконувати опосередковану функцію сімейних лікарів і працювати комбіновано. Тобто приймати одні будуть дітей, інші будуть приймати дорослих. Однак ми ставимо питання на сьогоднішній день
перед сімейними лікарями, перед лікарями-терапевтами, що вони з цього року вже почнуть дивитися дітей хоча б з 10 років для того, щоб впрацьовуватися у сімейного лікаря і, безперечно, освоювати знання терапевтичні почнуть і педіатри. Я повинен сказати, що укомплектованість керівними кадрами центрів, ті головні лікарі, які працювали, мають певний досвід, вони практично всі атестовані, мають перші або вищі кваліфікаційні категорії або по сімейній медицині, або по організації охорони здоров'я. Новопризначені завідувачі амбулаторії в Отинії, в Вісці і в Печеніжні. Ну, в Печеніжні Святослав Михайлович так лишився, головний лікар. А у Вісці Оксана Яківна, лікар-педіатр з великим досвідом, яка працювала в стаціонарі. Значить, Люба Миколаївна Суботник в Отинії, педіатр і бувша завідуюча відділом також з першої чи вищої кваліфікаційної категорії, і Михайло Михайлович також високодосвідчений фахівець. Ми надіємося на те, що новостворених лікарських амбулаторіях, значить, ну, новоприйняті фахівці як завідуючі амбулаторіями, значить, вони в межах місяця-півтора опрацюються і вони доповнять команду сімейної медицини, і ми будемо працювати як одну ціле. Ну, з ваших слів я зрозумів, що тепер у нас є, скажімо так, головний лікар в районі, так, головний лікар у місті, а є ще головний лікар ЦРЛ. Як буде розвиватися співпраця між цими гілками? Реформування охорони здоров'я в цілому не призведе до того, що ми не перестаємо співпрацювати і будемо співпрацювати з вторинною ланкою. Значить, медицина первинна не може існувати без вторинної медичної допомоги, без третинної медичної допомоги, як спеціалізованих, фактично, спеціалізованої медичної допомоги. Тому співпраця, я думаю, що як була фактично в 13-му році, в 12-му послідуючи, так вона буде і в дальнішому. І пацієнт, як лікувався на первинному рівні, значить так він буде лікуватися на вторинному рівні. Те, що Михайло Григорович озвучував, що буде направлення, а воно вже є практично в тих пілотних округах, яке буде передбачати зворотню фактично дії лікаря про те, що він пролікувався і отримали ми дані, як, які діагнози і так далі, і тому подібне, значить, то це практично буде зворотня відповідь просто з центральної районної лікарні. А співпраця була, є і буде. І вона не може бути відокремленою від первинної медико-санітарної допомоги. Ну, перш за все, нам приємно, що ви, як головний лікар, тепер до нас прийшли. А чи можете, колеги, прикрити занавісу і сказати, чи є вже в Коломиї така посада? Чи створена така сама ланка в Коломиї? І хто очолює, якщо це можливо сказати? Ну, наскільки ми інформовані, значить, та зрештою, була сесія міської ради ще в минулому році, значить, там є призначений виконуючий обов'язки головного лікаря міського центру Мельничук Володимир Богданович. Значить, він, наскільки ми інформовані, повинен був сьогодні бути з нами в ефірі, але він ще виконує обов'язки заступника головного лікаря з питань охорони материнства і дитинства і поїхав на семінар у Київ сьогодні вечором. Тому, очевидно, я думаю, що Володимир Богданович після того, як прибуде з Києва, то я переконаний в тому, що він знайде час і також прийде на прямий ефір і по реформуванню охорони здоров'я у місті Коломия буде, значить, інформувати населення міста Коломия. Що ж, я дякую вам за відповідь і нагадаю, що ми з вами працюємо в прямому ефірі. Телефон для запитань 38 000. Дуже багато інформації отримую і намагаюся її систематизувати. Скажіть, будь ласка, чи забезпечені ви фінансами, медичними установами, про що ми вже говорили, автотранспортом і медикаментами саме на цей час, на перехідний оцей період? Ну, на перехідний період, я би не сказав, що на перехідний період. На даний час фактично у кожній із діючих амбулаторій, зокрема, 18, значить, не вистачало, можна сказати, 5 автомобілів, значить, бо деякі автомобілі фактично вже підлягають списанню. Значить, на даний час в зв'язку з реформуванням Отинії отримали один автомобіль, а фактично є 2 амбулаторії в Вісці. Я думаю, що ми відремонтуємо якусь машину, на даний час буде фактично чим обслуговувати ті виклики в тій великій фактично окрузі. І Печеніжин фактично виділяє одну машину, і частина одна машина перейшла на станції швидкої медичної допомоги в зв'язку з реформуванням як такої в екстрену медичну допомогу. Так що, а потреба в автомобілях набагато більша. Значить, вона виникає із того наказу 1050, який передбачає
фактично оснащення амбулаторій чи центрів первинної медико-санітарної допомоги, в які входять амбулаторії, значить, то практично кожному сімейному лікарю, в залежності від обслуговування, чи це гірський район, чи це район звичайний, значить, передбачається легковий автомобіль. В залежності повнопровідний, неповнопровідний, то якщо у нас в даний час в штатному розписі є 95 посад, значить, то практично кожному лікарю необхідна машина, щоб бути мобільним і можна бути надавати в короткий час ту допомогу фактично доїзду і так далі. Ми пам'ятаємо, що була така добра практика, коли нам якраз на лікарів сімейних надавали автомобілі, і ми маємо, у нас бачимо, що їздять ще далі, продовжується така система, чи є зараз таке надання для саме сімейних лікарів. Ну, на даний час фактично в плані є можливість і є буде от зараз на даний час співфінансування буде з обласною районною радою і буде закуплено санітарний автомобіль для амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це СПАС. Значить, перед цим фактично отримала амбулаторія Княждвір санітарний автомобіль. Попередньо ще перед тим було отримано ще два автомобілі. Це Лісний Хлібечин і Товмачик, забезпечені санітарні автомобілі. У плані, я думаю, що потреба все передбачає щось. Значить, і в плані цьому ми будемо постійно працювати, значить, відповідно до цього наказу Мозівського 10 за номером 1050, значить, будемо заявляти про необхідну кількість. Я думаю, що чогось ми доб'ємося. Наразі не будемо з вами зараз говорити про, скажімо, приміщення. Давайте поговоримо про те, чи є медикаментозне забезпечення, чи вистачає ліків. Я би не сказав, що, бо практично видатки чи фінансування 2013 року і залишки по амбулаторіях для надання невідкладної медичної допомоги на даний час є ще. Значить, а фактичні видатки бюджету 2014 року, значить, зокрема, які передбачаються 117 тисяч гривень, вже практично розподілені, значить, вже практично на черзі, може і завтра це буде заключна угода з відповідними службами, які поставляють ці медикаменти. Бажано, нам тендеру не треба проводити, значить, і ми практично ту кількість медикаментів і інших необхідних, фактично, і дес-середників, і частково медінструментарію, ми це фактично на днях закупимо. Питання слідуюче, значить, на черзі, бо дуже багато дзвінків зараз є осіб, які потребують пільгового забезпечення медикаментів, тобто це є безкоштовні рецепти. На даний час, значить, фінансування Центру первинної медико-санітарної допомоги передбачає в кількості 150 тисяч, з розмежуванням на дорослі і дитяче населення по 75 тисяч. Оце питання номер один, бо це є категорія, які є хворі фактично люди, значить, які потребують безперервного лікування. Значить, це питання номер один, яке буде вирішено, я думаю, може і завтра з центральною районною аптекою, і вузькі спеціалісти, напевно, як виписували, у них тільки буде контролюватися центром у питанні того, що це так, значить, і кошти завіряться той рецепт, і кошти перераховані будуть в центральній районну аптеку, і люди будуть як отримали, так і будуть отримувати ці медикаменти. Ви, як обидва керівники районного масштабу, хотів вас запитатися. От що стосувалося мене? Недавно я втрапив в лікарню, і мені допомогла лікарняна каса, членом якої є. Чи готові вийти на співпрацю з такими організаціями, які хочуть вам допомагати? Обов'язково. Я думаю, що завтра буде медична рада підсумкова. Ми будемо говорити з завідувачем амбулаторію, якщо будуть присутні і фельдшерсько-акушерські пункти в особі завідуючих, а ні, то в плані це слідуючого якогось заняття з ними ми це проговоримо і будемо націлювати персонал, зокрема амбулаторії ФАПів. А в послідуючому, я думаю, що будуть виїзди і продовжуватися адміністрації, і так як фактично районних рад на сходи селян, ми це будемо питання проговорити на сходах селян, значить, і будемо говорити про необхідність, про доцільність, практично, так як
фактично страхової медицини немає, значить, а поміч у цьому досить велика. Значить, зокрема, внесення тих коштів, де ми проговорили, частка якась дозволяє використати набагато більшу, або в 20, або в 30 разів фактично і зосередити себе на тому лікуванні, так як має бути. Я знаю, що Михайло Григорович, напевно, знає, що вже в цьому році, та й ви, певно, знаєте, лікарна каса зробила великий подарунок для центральної районної лікарні. Чи, певно, було приємно і вам отримати такі подарунки? Обов'язково. Ну що ж, я нагадаю, що ми говоримо про медицину, і сьогодні у нас прекрасні гості. Це Богдан Жалапин, не буду називати довгих посад, і Михайло Паскар. Ну, а ми перервемося на невеличку перерву, у нас невеличка реклама. Всім привіт! Мене звати Василь, і я великий шанувальник інтернет-магазину «Пінга». Багато хто навіть не уявляє, як покупки в інтернет-магазині можуть полегшити їхнє життя. Інтернет-магазин – це сайт з великим асортиментом товарів. Як у звичайному магазині, ви обираєте товар, читаєте його характеристику та відкладаєте вибраний до кошика. Відмінність інтернет-магазину «Пінга» в тому, що замовлення ви здійснюєте з будь-якого місця і в будь-який час. А товар отримуєте до 3 днів з безкоштовною доставкою. Варна, підкорюючи природу. Відтепер у Коломиї офіційний дилер компанії «Хускварна». Магазин «Дімсад», вулиця Майданського, 12. Всім привіт! Мене звати Василь, і я великий шанувальник інтернет-магазину «Пінга». Багато хто навіть не уявляє, як покупки в інтернет-магазині можуть полегшити їхнє життя. Є три варіанти замовлення товару в інтернет-магазині «Пінга». Перший. Замовляйте на сайті pinga.com.ua, залишивши свій контактний телефон. Другий – телефонуйте на номери. І третій – заходьте в офіс, що на вулиці Валовій, 36А, третій поверх. Ми уточняємо деталі замовлення. Після підтвердження ви отримуєте товар від постачальника по низькій ціні, без передоплати, з безкоштовною доставкою по місту. Зроби собі та рідним подарунок. Придбай тюнер для прийому цифрового ефірного телебачення. Дивись 32 канали у відмінній якості на звичайну ефірну антену. Місто Івано-Франківськ, вулиця Красівського, 1. Магазин «Світ електроніки». Телефон 54-31-54. Місто Коломия, площа Шевченка, 10. Телефон 5-47-43. Салон краси «Барбарис» запрошує всіх, хто хоче побачити себе з власним неповторним стилем. Для вас всі перукарські послуги, лікування пошкодженого волосся, манікюр, педикюр, нарощування всіх видів нігтів, візаж, проколювання вух, послуги косметолога, татуаж. Повірте, все це в силах наших. Тож «Барбарис» до послуг ваших. Всім привіт! Мене звати Василь, і я великий шанувальник інтернет-магазину «Пінга». Багато хто навіть не уявляє, як покупки в інтернет-магазині можуть полегшити їхнє життя. Ви вже вибрали товар, який хочете купити у звичайному магазині, але хотіли би заплатити меншу ціну або взяти його в кредит? Звертайтесь в інтернет-магазин «Пінга», отримуйте його дешевше, без передоплати та з безкоштовною доставкою по місту. Замовлення приймаються цілодобово. Ви маєте можливість переглядати каталог товарів будь-де, де є доступ до інтернету, або заходьте чи телефонуйте. Отож, ми продовжуємо спілкування в прямому ефірі. І нагадаю, що гостями нашої сьогоднішньої студії є головний лікар комунального закладу Коломийської районної ради, Коломийський районний центр медико-первинної допомоги Богдан Жалапин. Ще раз дуже приємно вас дуже бачити. Приємно. Я думаю, що телеглядачам буде приємно з вами спілкуватися. І голова постійної комісії Коломийської районної ради з питань охорони здоров'я, праці та соціального захисту населення Михайло Рочі Паскар. І ось 0-34-33-38-00 ми побачили номер телефону, і до нас дотелефонувався перший глядач. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Раді вас чути. Телефоную до вас житель селища Печеніжин. Так, слухаємо. Дивіться, яке питання є. Може формування
сільських амбулаторій. Це добре для яких сіл, а як для Печеніжина? От у нас було багато вузьких спеціалістів: невропатолог, лор, окуліст, хірург, травматолог, гінеколог, стоматолог. Яка буде з ними? Що буде? І друге, є лабораторія, добре, підійдуть з тих сіл наших і можуть там поспілкуватися, здати аналізи. Дуже дякую. Я вам щиро дякую за дзвіночок. Отож, колеги, дуже дякую. Значить, на питання відповідаю таким чином. Значить, реформування медицини охорони здоров'я, тобто в Коломийському районі з розмежуванням первинної і вторинної ланки, не передбачає закриття вторинної ланки. Значить, вторинна ланка як існувала в тому складі і існує на даний час. Значить, і тому в амбулаторіях, які відкрилися і працювали, вірніше, до цього амбулаторії в 13-му році, там в штатному розписі була лабораторія, значить, лаборант, зокрема, значить, і проводив ті всі дослідження. На даний час у Печеніжині, у міській поліклініці є всі вузькі спеціалісти, які і були. Вони залишилися на вторинній ланці і отримують тільки заробітну плату з центральної районної лікарні. А в штатному розписі амбулаторії передбачено лікарі з ЕПСМ, на даний час вони є лікарі, терапевти, педіатри, медсестри загальної практики сімейної медицини і той персонал інший, який дореєстрований в амбулаторії. Так що питання відкрите є, значить, воно є опрацьоване, значить, хоча б, допустимо, в цьому плані, і буде надаватися та допомога, яка й надавалася до 13-го року. Так дякую. Що, хай не переживають. Люди. Дякую, наші глядачі стають активнішими. Ми вже працюємо більше півгодини в ефірі. 0-34-33-38-30. Телефонуйте, будь ласка, ставте свої запитання і слухаємо наступного телеглядача. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Раді чути ваш голос. Скажіть щось нам добре. Якби я могла сказати щось добре, але добре не буду говорити. У березні 2013 року я попала в неврологічне відділення центральної районної лікарні. Ну і не прийняв мене лікар, не буду вже казати, прізвище його не буду називати, ви і так будете знати, хто це, який обслуговував цю палату, де я, значить, лежала. Ну і я була дуже серйозно хвора, не могла навіть крока ступити. І лікар бачив, що я настільки хвора, але не надав мені нормального лікування. Знаєте що, таблетки я могла була вдома пити, і мені це було допомогло, то я би... Скажіть, будь ласка, ви мешканка району чи міста? Ні, це місто. Це центральна районна лікарня, з міста я. На жаль, ми втратили. Я так розумію, що є якісь нарікання на роботу лікаря, так? Ну, я відповім. Будь ласка, Михайлович. Значить, шановні телеглядачі, щодо відповіді на цього питання. Безперечно, що якщо є якісь випадки відношення лікаря до пацієнта, ну, неадекватні, так звати, неуважні, для цього є адміністрація центральної районної лікарні, є начмед Віктор Іванович Бойко, до якого можна звернутися і ситуацію можна поправити. Значить, разом з тим нагадую, що кожен пацієнт має право вибору лікаря. І ця пацієнтка, яка телефонувала, мала право підійти до завідуючого відділу, значить, Марії Васильівни Андрію, так, і мала право Марії Васильівні заявити, що вона хоче іншого лікуючого лікаря, якщо той лікар неуважно поставився до пацієнта. Пацієнт у будь-якому відділі має право, якщо він не задоволений діями свого лікаря, має право вибрати іншого лікаря, який працює в цьому відділі. Тому, ну, така рекомендація для населення району. Якщо у вас є такі випадки неуважного, нечуйного ставлення, ну, будемо говорити так грубо, ви не задоволені обслуговуванням, значить, тої допомоги, яку вам надає лікар, або ви йому не довіряєте, значить, ви вправі з заявою звернутися до адміністрації центральної районної лікарні, і вам лікаря буде помінено. Дякую. Пане Михайлович, скажіть, будь ласка, а от коли ми перейдемо на цю ланку, що ми зараз говоримо, на медико-первинну на створення центрів, хто буде це в районі контролювати? До кого можуть звертатися люди? Питання лікування в стаціонарах? Так. Питання, я ж зговорив про направлення фактично із периферії, тобто із амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Хворі люди будуть направлятися на вторинну ланку для лікування, допустимо,
чи в екстреному випадку, чи в плановому порядку, чи в питанні переосвідчення як інвалід тих чи інших груп. Значить, і буде зворотня відповідь в талоні, який фактично є розроблений частково міністерством, і там буде вказано те-то. А питання практично, я думаю, що медичні ради наші не закриті, і вони будуть проводитися в спільному варіанті так чи інакше, значить, і питання обговорюється буде ненадання, неналежне надання, ненадання не в повному об'ємі. Значить, питання будуть виникати. Це не сьогоднішнє питання. Стаття 49 Конституції не закрила питання безоплатного лікування хворих, значить, чи пацієнтів. Значить, і фінансування такого належного ми не бачимо. Значить, ми бачимо все чомусь для охорони здоров'я в Коломийському районі менший бюджет від попереднього року. Значить, зокрема, для освіти, яку ми поважаємо і кажемо, значить, того року було, наприклад, 101 мільйон, цього року 130 мільйонів. А медицина наша чомусь страдає. Але я думаю, що питання це мусить покращитися в майбутньому. Відповідь за пацієнта все буде, чи запитання у пацієнта все буде. Ми хочемо все чогось кращого. Ми і самі хочемо кращого, значить, і будемо над цим працювати. Дякую. Я думаю, що ми будемо всі робити все можливе для того, щоб покращити нашу медицину, наше обслуговування. Ну і щоб було приємно нашим телеглядачам, які знову до нас дотелефонувалися. Добрий вечір. Алло? Ми вас хотіли б чути, на жаль, не чуємо. Ми попросимо зараз технічну службу встановити зв'язок, ну і продовжуємо спілкуватися надалі. Було свого часу дуже багато нарікань, знаєте, на що? На погану роботу карет швидкої допомоги. Нема бензину, нема десь доїхати не можемо. І навіть туди телефонували, і ну, деколи, скажімо, і хамські були відношення. Як це вдасться контролювати в таких центрах? На даний час фактично реформування згідно МОЗівського наказу, так само як наказ 129, такий самий відповідний аналогічний наказ був стосовно реформування екстреної медичної допомоги, який перейшло підпорядкування фактично міста Івано-Франківська. Значить, ну, фактично люди дозвонюються на даний час на станції Коломийську швидкої допомоги, значить, і в майбутньому теж будуть дзвонитися. Значить, зі слів начальника департаменту, робота, яка надавалася станціями швидкої медичної допомоги по районних центрах, не повинна припинитися і надаватися в тому об'ємі, яка й надавалася. Значить, там фактично йде розмежування по станах, по невідкладних станах, по якихось фактично захворюваннях, як таких важких, значить, воно і залишається за центрами екстреної медичної допомоги. Питання підвищення температури, питання вимірювання артеріального тиску, воно залишається за сімейним лікарем. Не може швидка їздити постійно і вимірити артеріальний тиск, вимірити температуру. І якщо це нічний час, значить, а практично питання у пілотних округах вирішене таким чином, що вибірково, значить, лікарі навіть з монопрактикою, а де є більшість, то обов'язково, значить, чергують з 19 до 20 годин і надають ту чи іншу допомогу, навіть чи потрібно, може, деколи і телефонному зв'язку, а де потрібно тоді і виїхати на місце. А питання нічне фактично залишається за центрами екстреної медичної допомоги, як і було фактично в попередніх роках. Воно буде надаватися в майбутньому. Зрозуміло, з чим залишається питання, а питання є у наших телеглядачів. Доброго вечора вам. Алло, говоріть. Добрий вечір. Я попрошу технічну службу повідомити нашого телеглядача, що ми в ефірі. Алло. Я прошу вибачення, ми не чуємо тут в студії. Продовжуємо далі спілкуватися. І отож ми з вами говоримо про те, що все-таки все робиться для того, щоб покращити медицину. До цього часу ми не знаємо, де знаходиться районний медико-територіальний центр. Що можете сказати з цього питання? Значить, в зв'язку із тим, що фактично була потреба, як я сказав з самого початку, на указ президента, на розпорядження ОДА, на розпорядження РДА, на лист головного лікаря центральної лікарні про необхідність створення як такого центру, значить, обласна рада з балансу фактично передала своє приміщення районній раді, значить, і це приміщення є по вулиці Театральна, 54, в якій на даний час перебуває і діє жіноча консультація. В зв'язку із тим, виходячи з тих можливостей, значить, що вони
і немає можливості, куди їх фактично на даний час перевести, а це є на кількість акушер-гінекологів, значить це є пацієнти, які дуже поважні практично, і вагітні жінки, ми знаємо, що це за категорія, не хворих, а фактично... Приємних жінок. Значить, не можуть фактично на даний час бути десь поблизу, вони є в центрі і недалеко від пологового будинку, недалеко від гінекології, коли потрібно якесь дійсно практичне лікування. Значить, ми фактично пішли на зустріч, питання залишається відкритим, воно не вивільне, а буде вивільне тільки тоді, коли добудується по вулиці Мазепи клініко-діагностичний центр, де фактично жіночої консультації передбачено цілий поверх. Тоді практично ми вселяємося в це приміщення після проведеного ремонту і будемо функціонувати в приміщенні як одиниця така, яка відкрилася. А на даний час ми змушені дещо фактично перебувати по бульварі Лесі Українки, значить, частина в бухгалтерії, частина буде в підлітковому кабінеті. Ми цей рік якось перекантуємося, перетерпимо, значить, і будемо існувати, значить, все рівно надавати ту чи іншу допомогу, все рівно керувати тими чи іншими питаннями, значить, і прийде той час, коли практично ми будемо в своєму приміщенні. Ну і ми зараз в приміщенні телеканалу НТК і слухаємо телеглядача, який до нас дотелефонувався. Добрий вечір вам. Добрий вечір. О, раді чути ваш голос. Будь ласка, я говоріть. Я хотів би до вас, пане Богдане, перший раз звернутися. Прошу. Ласка. Це житель села Воскресінець. От в мене така була, такий трафунок. Треба було хворого завести у травматологію. Я чекаю під дверями. Ідуть люди, убирають бахили. Але йде фотомодель якась. Я думав, що то фотомодель. Вся в мехах, вся в золоті. Франція, за ним кури. Розумієте? І це йде без бахилів. Бо чого це так? Що вона по вулиці не ходить? Чи вона мікроби не заносить? Та я би хотів просити вас, пане Богдане, аби ви пішли по тих коридорах та зняли, як ті люди там стоять, як вони там мають такі послуги, такі. То до мене, я так розумію, так? Нам показуєте все у таким файнім ракурсі. Все щось таке, але щось таке. Домовилися. Ви зараз поза ефіром залишите свій номер телефону, ми з вами сконтактуємося і обидвоє підемо на зйомки. Так вас влаштує? Добре. Домовилися. А тепер запитання до гостей. Немає запитання до гостей, було запитання до мене. Я думав, пане Богдане, до вас. Все-таки це порушення без бахіл відвідувати, скажімо, хворих. Я думаю, що порушення. Тим більше період фактично епідемії немає, але періоду захворювання гострими респіраторними вірусними захворюваннями, період, можливо, і вже є фактично грип частково, значить, а ми його не бачимо як такого, значить, це і порушення, звичайно. Значить, ми бачимо, чомусь дивимося ті фільми всі заграничні, і дивимося, що не фактично відвідуєш в палаті, це в халаті в бахилах. А ми щось хочемо тут і практично, може, і у нас не вистачає того. Ми бачимо вже в більших установах, де є фактично так само, як апарати для кави, так само і для бахил. Напевно, би то і у нас треба було, щоб було практично можливо закупити ті бахили, хай це буде відносно гривня якась, і одіти ті бахили, і йти в тому взутті палату, якому потрібно. Одне, що на цьому питанні, напевно, коли погодитися, тішить, що це йшла красива, гарна жінка. Але установи Міністерства охорони здоров'я треба виконувати всім, і це не має значення, хто це і як це. Йдемо далі. Пам'ятаєте, була така хвиля, коли по селищах, в основному, де були лікарні, пішла хвиля скорочення ліжкомість. Чи зараз при створенні центру буде скорочення ліжкомість, чи буде все нормально? Це, напевно, питання я вже, так сказати, візьму собі. Так? Будь ласка. Візьму собі, в зв'язку з тим, що коли у 2000 році я прийшов в район, то перше, що я робив, то закривав печеніжинський стаціонар. Я в печеніжині декілька разів на сходи громадян, в сільську раду. І я повинен сказати слідуюче. Медицина – це також галузь народного господарства. І вона також контролюється. І чому ми закриваються іноді стаціонари? Я коли приїхав в район, я один вечір поїхав в Печеніжин, троє хворих ночує на 20 ліжках.
поїхав через тиждень 5 ночує, потім 2 ночує. І постало питання. Значить, працюють медсестри, працюють санітарки, працює лікар на повний посадовий оклад. Вони отримують заробітну плату, яка вона не є. Але утримувати стаціонар на 3-5 ліжок задля 3-5 хворих і тримати 14 штату персоналу, а там ще йде і кухпрацівники, і так далі, і тому подібне. Ну, це просто будемо говорити, воно і є і недоцільним, і ніде такого у світі нема. Тому, безперечно, реорганізація ліжкового фонду, вона проводилася завжди, вона проводиться давно. Скорочувалися ліжка і у Гвізці, і в Отині, і на сьогоднішній день у деяких обласних закладах, і в Шкірвіному диспансері, і протитуберкульозному диспансері. Значить, наука йде вперед, йде інтенсифікація лікувального процесу. Безперечно, що препарати, вони і є дорожчі, але вони більш є ефективні, і терміни лікування скорочуються, а за скороченням термінів лікування певних захворювань тягне за собою скорочення ліжкового фонду. Тому я думаю, що і в нашому районі, і в подальшому буде скорочення ліжкового фонду. Якщо говорити вже так більш предметно. Безперечно, що у Коломийському районі, я думаю, що дуже великого скорочення не повинно би бути, в зв'язку з тим, що Коломийський район передбачений як госпітальна база. І ряд захворювань по вузькопрофільних, значить, такі вузькопрофільні відділи, як очний, отоларингологічний, урологічне відділення, воно, очевидно, не буде у Снятинському, Гроденківському районі, але воно залишиться в Коломийському районі, і пацієнти з інших районів будуть приїжджати лікуватися в госпітальну базу, то, безперечно, що дуже великого скорочення в Коломийському районі бути не повинно. Ну, і, ви знаєте, десь часто буває, доводиться бувати за кордоном, то там трошки інша система. Там держава для тих самих інтернів надає можливість безвідсоткового кредиту, щоб вони могли збудувати собі будинок і біля цього лікарню. У нас якось було питання, скільки я пам'ятаю, надання житла для інтернів. Чи така практика є, чи буде така практика надалі продовжуватися? На сесії районної ради проводилося питання місцевих стимулів. Значить, воно, я думаю, що буде так чи інакше задіяне те. Значить, у нас, зокрема, наприклад, в Корничі у 2015 році буде відкрита амбулаторія, і практично в тому приміщенні передбачене житло повністю, значить, для перебування, проживання лікаря загальної практики сімейної медицини. Тобто там є житло з 3 кімнат. Значить, і це в майбутньому практично, наприклад, при відкритті тих чи інших амбулаторій, може, будемо думати над цим питанням, зокрема. Значить, а на даний час ті амбулаторії, які є діючі, значить, вони знаходяться в тих приміщеннях, фактично, де і перебували. Значить, де зараз є неможливо. Але я думаю, що в практиці, напевно, би було на майбутнє планувати, просити фактично, а це є і показом для того, щоб лікар чи абітурієнт, який з того чи іншого населеного пункту поступав фактично і повертався на місце роботи в той чи інший населений пункт, і фактично він проживав в тому населеному пункті, надавав ту допомогу, значить, ані. А друге питання – те, що фактично державою будуть передбачатися цим місцевим стимулом виділення коштів, фактично, можливо, частково для закупівлі житла. Що ж, останній на сьогодні телефонний дзвінок. Мені щиро приємно, що телеглядачі до нас телефонують. Просто хотілося б сказати, телефонуйте від початку програми. Чомусь так все складається, з другої частини починає телефонувати. Добрий вечір. Алло. Так, ми раді чути ваш голос. У мене не запитання. Будь ласка. У мене не запитання. Я колега шановних Михайла Григоровича, Богдана Михайловича, моє прізвище Романюк. Вони дуже добре мене знають. І я щиро зичу їм наснаги у їхній такій добрій справі. Сприйміть це як дійсно щире побажання, бо сама з тої ділянки і добре знаю, що воно для людей значить. Але вірю у порядність цих людей, безкомпромісність і ентузіазм. І думаю, що все буде добре, тим більше в такому періоді, коли глядуть такі перебудови в державі, я думаю, що все буде добре, бо як найближче до людей медицина, це саме основне, хто би що не казав. Щиро вам бажаю всього доброго. Дякую, Марія Федоровна, дякую. Але я думаю, що буде успішна.
Дякую. І ви знаєте, напевно, приємно нам з вами вже наближатися до закінчення. Приємно чути приємні слова. Хочу сказати всім, що телеканал НТК не робить замовних запитань чи похвал, чи якихось вихвальних слів. Я думаю, що це говорила жінка, яку ви знаєте, яку ми знаємо. Це практично співпрацівниця колись працювала в амбулаторії. Це дружина мого, фактично на даний час, лікаря ЗПСМ Романюка Миколи Івановича, яка працює на станції швидкої медичної допомоги. Лише, я думаю, на закінчення, друзі, треба було б кілька слів побажати доброго здоров'я для телеглядачів телеканалу НТК і загалом для всіх, хто сьогодні дивився наш з вами ефір. Будь ласка. Я думаю, що фактично центр первинно-медико-санітарної медичної допомоги, який створився, буде і на подальшому займатися найбільше це профілактичною роботою, значить, зосереджуватись на тому, що буде виявляти всі ці захворювання на ранніх стадіях, значить, і практично зменшиться та кількість хворих, яка би була бажана, значить, і для самих хворих, значить, і для лікарів, бо лікарі не отримують заробітну плату від того, що фактично більше кількість хворих. Зокрема, щоб я не забув, а ви дозволите мені сказати, значить, на даний час фактично діє постанова Кабінету міністрів, значить, яка передбачає лікування хворих з гіпертонічними хворобами. І на даний час в центрі є передбачені кошти в сумі 350 тисяч гривень. Тобто я прошу всіх пацієнтів, яких є підвищення того артеріального тиску, які хворіють на даний час і не зосереджують себе на лікуванні артеріальної гіпертензії, приходіть в амбулаторії, беріть рецепти, отримуйте медикаменти, які є майже безкоштовними, які будуть запобігати виникненню того чи іншого захворювання, тобто ускладнення інсультів, інфарктів і так далі, і тому подібне. Щиро вам бажаю здоров'я, всього вам найкращого. Галерович. Ну, я що хочу сказати на прощання. Нам приємно сьогодні було спілкуватися з вами. Я хочу вам побажати, щоб здоров'я, радість і щастя панували в оселях, щоб ви менше зверталися до медиків, а більше займалися своєю профілактикою. Щастя, радості і добра вашим дітям, внукам, значить, і всім вашим рідним. Не знаю, чи вдалося нам з вами сьогодні відкрити всі питання, які ми хотіли донести до наших телеглядачів. Можу сказати тільки одне. Любіть себе, цінуйте себе. Бережіть своє здоров'я, пам'ятайте, що ми українці. Українці – це велика нація, за якою велике майбутнє. І залишайтеся завжди з нами, з телеканалом НТК. На все добре.